Дорогие друзья, мы приехали в Борисов, в парафию Спаслания Святого Духа, в гости к князю Владиславу Завольнику. Поэтому вас приглашаю, чтобы послушать. Очень рад, что нам все-таки удалось с ним договориться и, скажем так, записаться на интервью, потому что очень много желающих с ним встретиться, и он радостно дал нам ответ, поэтому приглашаю послушать наше интервью. Христос. Навеки вечные. Дякую, что вы сгодились дать нам интервью. Я лечу, что вы заслуженная постать для нашей католической церкви. И не только я это лечу. Вы маете авторитет. Являетесь авторитетом для нас, я бы сказал, що певно глибой для католической церкви в Беларуси. И мы хотели бы, конечно, так сегодня полнее раскрыть вашу особу, бо завсёды ходить шмат розных слухов. Люди, коли хтось, скажем, публічна особа, завсёди цікавість людей. І хотіли менавіта так кришку у вас глибі попитати. Ну і перше питання хотілося б вам задати, як все починалося? Де ви народились, в якій сім'ї? Яка була атмосфера у вашій сім'ї? Так само тычится христианства, католицтва, які дубли християнські, як ви відкрили і відкривали іменно Господа Ісуса Христа і вогли дух костьола. Могли б розказати кришку? Ну, певно, о самих першопочатках і так далі. Хвала Єсусу Христу, сердечно вітаю вас, шановні, до нас прибули в Борисов, як три королі, ось особи до нашої святині, де ми з радістю зустрічаємо, бо така, як сказати, не спеціальна домовленість, але порозважати і тим більше на порозі перед святами Божого народження. Тому з великою радістю вітаємо вас в цій святині з послання Святого Духа, початок якої дав шановний біскуп Антоній Дем'янко, коли він був тут, виконував обов'язки адміністратора. І менавіто приїхавши сюди, він показав, ось на цьому місці повинна бути святиня. І так, некілька вже святоров були, і опошнім передо мною служив шановний Олексій, який тепер канонік в Буцлаві, ведаєте. І дякуючи митрополіту Юзефу, архібіскупу, який запропонував мені ось цю парафію, костьол. І, звісно, після обнулення моїх років я розпочав, звісно, без, як це сказати, без приміції і урочистості, але далі служення на хвалу справді Богу, костьолу і народу. І тому я вельми вдячний за цю зустрічу. І, певно, ми закранемо некоторі такі речі, які треба заховати і дорожити їми. Певно, само покликання, воно, говорить, що є, звісно, атмосфера, це сім'я, це батьки, це брати, сестри, яка така аура. У мене в сім'ї, звісно, так склалося, батько православний, мати католичка. Мой дядуня, які були в свій час, звісно, вони були в Казахстані, але він був кучером, бричкою возив ксяндза. І завжди, як мені вже передала матуля, що, завжди ксяндз сказав, у тебе якийсь вроді буде там, так само буде служити Богу, дай Боже. В сенсі, таким пожаданням, дай Боже, щоб це так само відкликнулося небо. І, певно, спочатку я так само і в костьол ходив, і в церкву, богослужби, набоженство, все. Звісно, до сповіді підрихтування і так далі, це в костьолі. Сама підрихтовка в костьолі, це була, світські терціяри, шведські, третього закону Святого Францишка, жінки, які носили пояс, габит, як носили. Ми бачили їх тільки на похованнях, що це не була просто бабка, жінка, а
это была такая духовная, сапраўды монашка, бо пахаванне в труне, габіт, все. І це сапраўды такі шок быў. Вось. І вось так дзякуючы, мы падрыхтаваліся да першай святой споведзі, якая адбывалася пасля паўночы, і в цёмным, замкнёным, як сказаць, касцёле, паціху, праз якісь платы і так далее. То есть это, про гэта можна расказаць асобным якім такім момантам. Вось. І, пэвна, далей таксама з такой павагаю, як і да касцёла, да царквы, вось узрастаў. А распачалася моя такая больш наближение до касцёла. Ну, это моя таямніца, але трэба про яе сказаць, бо некоторые еще есть, якіх я не могу, як не могу, просто, так. І аднойчы вось у садзе, будучы, далёка, где-то километров 2 на таку згорку касцёл. І ведаеце, просто мяне в той момант, як бы, я затрымаўся, я глядаўся ў святыню, а яшчэ якраз такі промні, такі святло такое, гэта пасля абеда было. І я зараз мне цяжка сказаць, што гэта было, разумееце, это было штосьці внутры такое, тут не перекажаш это словамі. И я захотел пойти в костел. Это я вот такое слышал, это Бог позвал. Вот в этот момент, да, когда вот был зов. Але это не означает, что до святарства. Так, куда-то вас позвал. И я захотел служить каля алтара, министрантом. Але ксёндз, кожны ксёндз, один на всю область, як губернаторы были ксяндзы, так як і в Беларусі в своім часе. Могилевская область ни одного ксяндза, Гомельская ни одного ксяндза. І ми доїжджали з глибокого аж до Смоленска, амаль до Москвы обслуговування. Это губернаторы ксяндзы были на область. И я просился послужить, что хочу. Все меня боялись. Комсомолец пришел. Проверять прийшов. І ведаеце, это пройшло много часу, калі уже я так і праз сваіх і знаёмых і так далее. І вось прынялі мне, конечно, служыць домшы святай, все. І гэта зноў такі яшчэ, я хацеў Богу служыць так, но я не разумеў, чаму. А потым прыходзіць сапраўды такое, што да, трэба выбраць. Сярэдняя школа. Да, я ў 8 класе, заканчваючы, прайшоў всю медпадрыхтоўку. Я хотел быть в авиашколе харьковской и военным летчиком, не цивильным. Я прошел всю комиссию. Мне мать сказала так, після середньої школи, хоч куди. Тепер я керую. Все, я ничего не сказал. А після середньої школи у меня уже другий полет. Як здарилося, что вы открыли покликание святарское. Вы хотели быть пилотом, а тут приземление такое. 3 года до 11 классу. 3 года часу, служение домши, ксьондз один, потім один святар, кучер такий був, файний, і он так само історія, каб виїхати, нігде не було, ми не ведали, Рига, Каунас, це було невідомо нам. А до Польщі, приїхала до матері, там знайома монашка, яны распісаліся тут, і яны выехалі там, і он развёўся, пайшоў в семінарыю і застаў ксяндзом Польшчы. Да. Вось так толькі, то есть мы планавалі розныя, дзе там, хоць через Камчатку, прыехаць дзесь там, як сказаць, Польша, Чэхія ці куда. Это таксама, это цэлыя гісторыі. І нам так сказалі, што можна Ріга, бо Каунас не прымалі там толькі для літвінаў, а іншых рэспублік ні в якім разе. І тады атрымалі мы картачку, такую, заўсёды былі картачкі да споведзі. Хто прайшоў велікодную споведь, ксяндзы ведалі, колькі, это такі быў, як сказаць, сканер, наколькі людзі ў сем'ях споведаюцца і так далее.
І на этой такой карточці, я її маю в своїх архівах, написав інфулат, от, так само до другого святара Джепецького, Хоміцький Антоній. «Міто тибі кандидатум ад сацердоціум, фак квіз тибі вульт». Раби, що хочеш. Тобто поступи з ним. Вот. І він нас вислухав і не раз, все. І потім пише так само вже закритий лист на Рігу. І так ми попадаємо в Латвію в семінарію. Ось в таким, ну тут я кажу, тут маса різних таких нюансів, але от така ситуація. Просто я хотел бы докладнее, где вы народились, коли можно, как людям, ну, как нам всем ведать, бо люди цікавятся, так. Я народився в Ризі в 1974 році, коли лежав крижом перед алтаром, святарство приймав. Я розбив. Да. Добре. Да. Вот. Так що ось така ситуація. І певно, ось, що тепер, як я був вже капеланом в мачулищах, ну, всіх військовців там і так далі, і мені сказали, що в нас є тут ДОСАВ, ksiądz, твоя мара може збитися. Ну так, так. І я пройшов академію авіації год в Мінську, потім і так далі. І Viper, Diamond, самоліти, які 2- і 4-місцеві, до речі, маю права. Да, так що, Так, я з часом сповняю. так що Мара, як бачите, здесь, вона, тут це просто як приклад, що якщо якось було таке чисте жадання, ну чому? Ну, так само триває. Знаете, я папа мальчиков, у меня только мальчики в семье, сыновья, и мне интересно, вот вы рассказали путь до святарства, но я бы хотел спросить, а что формировало ваш характер? Так, по-перше, поступить було не так просто. Пройти шпалер шведских, уполномоченных, по правилам называется уполномоченным по делам ликвидации церквей, а не по делам религий. Вот. И потрафить, ну, як вам сказати, це страшенні різні перипетії, ви ведаєте, накольки це все безупинно було, ну, справді, великою фільтрацією. Ось. 2 роки мене не приймали в семінарії. Ось я працював каменщиком, сварщиком, електриком, зломом, валянки, де там будовля, некатки домов, фабрика одна стоїть, де на 2 роки там праці, бачу в Рижі, там мої поверхи, цікаво. Да. І ось безупинно. За цей час одразу, як тільки приїхали в Латвію, латишську мову напрацював года, все, абсолютно, бо перша була причина латишської мови не ведають. А наступний год, як уже знов-таки до уповномоченого потрапили, і Лєпа такий був, і він одразу, ну, там латиші були, а я з ними розмовляю так само, як всі. А де тут іностранці? Ну, я встаю, что ну, не понять, значит, вас надо подумать. Да. І потім на 3-й год мене прийняли. Так само в семінарію. Але це теж так само був такий час, ну, витримки. Многі хлопці, які приїжджали з Білорусі, України, Грузії і так далі, ну, як сказати, ну, безнадійно. Один Світніцький Юзеф, як пам'ятаєте, 16 років чекав на святарство. Да. Ось. Інші і так далі. Тобто, це вельми такі. А тут якраз такі ось. І за ці 2 роки Спадар Цельмінський, органіст, великий такий маестро. От. Я в його був органної музики. Вчився повністю, проходив, бо біскуп Бронислав Бернацький каже: Владик, якщо тебе не приймуть, вчишся органістом, будеш у мене органістом. Ми такий тандем. Да, так що я вже на коляди грав на великому органі Святого Альберта в Рижі, в костьолі, ведаєш, святиню. Там я був міністрантом за християном, ще 3 роки неповних. Да, ксенза Ушаровського,
так само пралата, і Далецький Ольгерт, який там служив вікарем. Хоча такий час там був. Да, так що за це не губляли ми. І, певно, мова вивчена, праця, але от орган і на таку стезю. Якщо не буде, прийдеться 10-15 років чекати, то я буду здесь органістом і чекати далі. А колькі часу заняло больш-менш ад адкрыцця паклікання да вступлення ў семінары? Колькі вам прыйшлось такі дарогу прайсці? Ну, паклікання, разумееце, тут так, што як кожны з нас не ведае, якая будзе будучыня дарогі. Ну, все в розовым цвеце, так? Але тут хацелася быць, бо бачыў, па-першае, гэтае прысвячэнне старэйшых святароў. То есть аўтарытэт старэйшы. Это слухайце, з іх всіх і ў Беларусі таксама святары няма ні аднаго, які бы не быў мінімум 5-8 гадоў в тюрме на севере. У лагерах таксама. Да, в лагерах. Адзін, другі по 12-15. А з Беларусі, з Віцебшчыны, Барадзюля Юзеф. Так. 25 год. От звонка до звонка. І я в його послуговував, бо він в Альберта був як вікар. Спочатку не було в його права там, він мав каплічку, я до його приходив там, бо там той парафії було. Ось. І, звісно, глядячи на, ну, це вже в Ризі, коли я вже хотів і їхав до семінарії, да, бачачи такі. А ось в працях, служеннях ксяндзоў, дзе там, я кажу, што у іх, я не ведаю, калі яны елі, калі яны дзе адпачывалі, бо да хворых безупынна, па парафіях пахаванні і так далее, і яшчэ і розныя перашкоды. Напрыклад, ну, для здзіўлення, глыбокая Мосар у нас, да, это недавно, сказаць, 85-й, 6-й, 7-й гады. Вось. Каб з глыбокага прыехаць у Мосар, я не меў права, бо хоць парафія і парафія, дзе Юзеф Булька святой памяці быў. Здаецца, ну што там такого, 7 кіламетраў праехаць. Не меў права, толькі в нядзелі ці святы. І калі хтось памірае, як сказаць, людзі моляцца, каб хтось паміраў, бо якоїсь, трэба, каб ксёндз быў да споведзі. Сустракаюць як інгрэс які, а там небожчык. То есть, зразумей, як людзі чакалі святара, што нават пахаванне для іх станавілася той узнёслай радасцю, што ксёндз едзе. Это цяжка зразумець. Як бы Христос прыехаў да іх, і такое было... Это да, но што ксяндза іначе нельзя было паклікаць. Так. Вот чекали, кто помре? Боже мой, Боже мой. Ну. Вот такая философия. Або еще один момент такий глибокий, коли я скерований був уже в 85-му году, да? І... Тобто одразу після семінарії ви були скеровані у глибоке? Я був в Молдові, і Казахстані, і Красноярську. Розкажіть, коли ласка. Ні. І тут глибоким, поглядіть, от теж на осінь, бо мене сустракав якраз діакон Кісель Францішек, він був діаконом глибоким, і якраз як мене скерувано з Риги, він мене сустракав в костелі там глибоцьким, Святої Троїці, дякую йому, ксенже, подяка. І я гляжу в осінь, щось пані одна, яка так само вона терціарка, монашка була, пасля пахаванняў з гэтых ялінак, елачак здымае чорныя стужкі і, ну, восень уже там, кастрычнік, дзесь так, лістапад, да, і ў званіцу іх. Ну, што-то можа там, на якісь там, невядома што. Потым, а мы ведаем, 85-й, 6-й і так далей гады, нельга было елачкі знайсці, каб на Божае нараджэнне паставіць каля алтара. Продавали толькі з 28 чи 9 снежня. І тут раптам я бачу в алтаре пригожана елачак море. Я, а де ви взяли? Хто вам продав? Де ви? Ксьонз. Везуть нябожчыка. Там распіска, што гэтыя елачкі. Сям'я дае распіску, да, мы гэтыя елачкі даем
костел. Два документа – лесник, їх сім'я. І виставляють в костьолі з похованням 1, 3, 5, кольки там було. І ось Божє народження. Уявіть собі, яка, ну, це можна вже відчути, який був, як сказати, не тільки пресінг там чи як, а статус костьола, християнства, бо православні так само були ганимі і так далі. Так що тут не треба глядіти ген там 70-ті роки, а поглядіть ось 80-х, да, 90-х. У меня такое питание, как, Ксьондз Владислав, ви потлумачите, ну от ви сказали про святару тих часов, вони були моцною вірою і ахвярністю. Так, як ви потлумачите, що от ми, як ви візьмете під увагу так само сьогоднішні часи і порівняння з тими святарами, з їх великою такою ахвярністю, вірою, авторитетом? Пробачте, ну, це навіть, ведаєте, по-перше, кожен з їх, яких 4-5 мов, латинь, то раз. По-друге, формація, сапраўды, гэта присвячэнне, і гэта, да, сакрум служення і в сповіді, і мши, і інші сакраменти таїнстві. Гэта однозначно. І, конечно, тое, што мы закранули пасля столькіх гадоў висілок і так далі. От Францкевич Юзеф, глибоким, який, після його я прийшов, так? У його не було пазногців на руках, ногах. І він ще 8 років не бачив ні одної травинки. Цинга, цинга. Все, от так. І як люди глибоким, це ходяча доброта була. Тобто, розумієте, ось якая закваска, витримки і так далі. То раз. По-другое, што гэтыя святары, яны мелі паміж сабою таксама вельмі такі моцны давер і аб'яднаныя. Бо што такое, если святар ад святара, якіх 100-200 кіламетраў? Да. Сустрэцца, гэта была праблема, бо чаго, аб чым гаварылі. І так далі, што знова, каб не шпіонілі. Пасля дзесь збіраюцца дзесь на скрыжаваннях якіх станцый. Адзін прыехаў, другі ці аўтобусам, пакуль на аўтастанцыі ці ЖД селі разам, паспавядаўся, подалі рукі і раз'ехаліся. І так далі. Гэта, возьмите, у нас на Витебщине, вот 86-й год, да? На мои именины глубокое приехали все ксяндзы Беларуси. Ну, может, один другий не приехал, может, Роек з Лиды, но не памятаю. И все были в одном доме, в одном покое за столом. 24 ксяндза. 86-й год, з Беларуси. У нас сейчас в Минске стойка. Ти уявляєш, що це таке? Але уяви далі, вони не мали права бути в костьолі. Кожен приїхав під гальстучком, все. Тобто вони ховалися. І, да, і в костьолі посиділи в лавках там, пішли на плебанію. Не могли не служити разом. Да ні, ти що? Вот. І розумієте, ось, так, это сплочало, это додавало, но сплотить, если нема внутри, ты хоть обручами связывай, не. Да. Формация их была серьезная, глубокая, и они життем это все подтвердили. Так что приклад для молодейших нас и молодых святаров, это первое, что это коммуния, это единство, бо ми одно святарство, це одна сім'я, і тут повинен бути, да, довір, амаль так, як, ну, не скажу, як на сповіді, але довір повинен бути серце серцю. Да. Это время было непростое. Вы про это рассказываете, свидетельствуете. Но потом, мы знаем, исторически настало время возрождения структуры костела белорусского. Скажите, вот вы, когда увидели, вот, что лед тронулся, что Бог открывает двери, и я, наверное, спрашиваю не относительно исторических фактов, ну, мы знаем вот эти все там союзы, а, наверное, с точки зрения людей, вот, как бы, что
костел начал наполняться, структуры начали возрождаться, люди перестали бояться. Вот расскажите вот этот переход, когда вы это увидели, как вы это осознали, как вы это пережили? Ми вельми помилялися, святари. Ми ошиблись. Ми чекали, що сапраўды тысячагоддзе крещення Київської Русі, і сапраўды это пайшло, то есть юбілей сапраўды ён, і пайшла оттепель, гласнасць, перестройка, ну, Горбачов як пайшоў. Мы чакалі, што дзве такіх рэчы, што валам людзі пойдуць да тых касцёлаў, якія нават адкрытыя, мы не чакалі адразу, што будуць будавацца і так далее, вяртанне хаця бы, што мы дзень і ноч будзем хрысціць. Так як сёння. В чым справа? Памыліліся. Все былі ахрышчаныя. Хоць тых самых вялікіх партыйных, самых функцыянераў. То Вільнюс вывозили, то святары падпольна па Крыёму, па дамах хрысцілі. Я ведаю, колькі ў Мінск прыязджало святароў і так далее. То есть в кожны горад, вёскі заўсёды былі абслугоўванні людзей абслужаныя. Люди с сарафанным таким радио передавали, запрашали святара, если вночи на вот этот... І все. І гаспадар, любый там бацька, сям'і, что хотите, то робите, жонка з мамой там ці як. Все ахрышчаныя. Так где тады істинная ідэалогія матэрыялізм, які як бы верылі ў матэрыялізм, але хрысцілі дзяцей. То есть, калі яны па-сапраўднаму і уверывалі в кого. Это раз. Другое, што таксама вось з гэтымі і святынямі, і што вось зараз праваслаўная царква, што маладое пакаленне святароў, што не будуць тыя предрасудкі, а ты там стары, там з Польшчы, ты палякі, там, ну, такія карані, да, што зараз маладое пакаленне порасль, да, што, ну, будзе дружба, будзе паразуменне і так далее. А сёння мы бачым, што? Мы зноў ашыблись. Бачыце, тут не ідзе які напрамак ці куды як. Христовий касцёл, царква вселенський, павсюдний. Єсус на гори переміненняў і на гори, калі благословив апостолаў, сказав, ідите на все краї землі. Хрысціце, прапаведуйце, хто уверуе, будзе збаўлены. І гэтыя словы мы выконваем, а не где чьи исконные земли. Якая для меня всюду земля святая. И тут, и в Москве, и в Челябинске, и в России, и в Литве, Латвии, и Польше. Латвия для меня тоже как другая айчина. Вот мое духовное нараджение. И тому тут, вот этот момент, ну, что мы служим Христу. Не, і тут знову ми бачимо, що асоціація костьол – це типа поляки, Польща. Почекайте, а костьол Франції, Італії, в Африці теж польський? Не у Германії. Ну, вот. это идеология, которую вот. І поэтому святари, ось, ми чекали, що буде ще більш така, ну, порозуміння. Я не кажу, що такое братання, але дай Боже. Но ще такий момент закрану. Візьміть родних брата і сестру, чи два брати. Вони мають кожен свою квартиру, машину, дачі, що хочеш. Ось. Може один другому сказати, слушай, ти зробай все так, як у мене вдома. Я хочу так. Так само тут, церква-костьол. Яны, як ми називаємо, сьощани, родні, бо один Христос, один Господь Бог, одна Маті Божая. Але нас набоженство, в общем, повсюдним костьолі такі. Ось, да. А у їх сходнього обраду
Ну, це нічого не перешкоджає. Не обов'язково тим переходити сюди, а тим сюди. Признайтеся, що це моя родна сестра, це мій родний брат. Ну, у меня такое питання тоді до вас, Ксьонс Владислав. Ну, в некім сенсі ми сьогодні так переживаємо, такий кризис віри, можливо, так само кризис святарства. Що ви хотіли би ви сказати, наприклад, тут такі часи, які ми живемо, скажімо, для вірників костьола католицького, для святарів так само. Може, хто рихтується, може, хто шукає свого покликання. Що от, яке слово ви хотіли би сказати? Що ви бачите, які наше будучення, як сьогодні треба поступати нам, як дійничати? Ну, по-перше, ми тут і розважаємо навіть тепер, бо для мене нова парафія, і, звісно, вони слухають мої любі, бо для них це все нове. Але я конкретно кажу, що не забудьте, що ви так само, кришечку в меншій мірі, але ви так само святари в сім'ї, для своїх дітей сім'ї. Ви так само маєте і право, і владу. Діти вас слухають так, як ви слухаєте мене з кафедри, від алтаря святого. Тобто ви нас виховуєте, наставляєте дітей. І тому вашим обов'язком привити цю духовну сторонку дитячу, щоб вони відчули, що не тільки не роби кепсько, бо це некрасиво, а что это перед Богом, и что тут будет неспокойно. И это вот неспокойно, треба взрощувати дитя. А коли не слухаються, бо ми ведаємо, що сьогодні є інтернет, там інші люди пропонують інше життя. То ми такої конкуренції не було колись? Не без того. Так. Не без того. Тому тут, як Ісус каже, чуваєте безупинно. Тобто батьки своїм авторитетом повинні... Батьки тоді в цьому ощародді, в цій аурі, і тоді можна бачити, як приходять сім'ї з дітьми, і є діти, що не тому, що це примус, а воно слухає, воно живе цим. Тобто батьки дооцінюйте своє святарство. Бо як народжає святар на сповіді душі, як біскуп народжає нових святарів про консекрацію, так ви народжаєте дітей, а потім у вас ще великше завдання Божє дати життя фізичне, а після дать ему народиться духовно. Это, задачка непростая. Если сказать, у вас еще великое задание, может, навіть як у нас. І відказність. Да. Я так и научился своих детей, чтобы они спокойно в костеле сидели. Так. Ну ладно. Слушайте, знаете, вот я спросил про возрождение, про лед тронулся. Ваши ожидания, вы сказали, что вы ошибались, да? То есть вы ожидали одного, как священники, но там произошло другое событие. Но потом вы начали действовать. Потом вы начали возрождать, вы участвовали прямо в возрождении костела, структур костела. Вот расскажите, как это происходило? Да? Вот вы сначала поняли, вы ошиблись. Вот что дальше произошло? Я знаю, что вы занимались просветительской деятельностью, вы выпускали молитовники, переводили, вы много чего делали. Вот расскажите вот этот вот этап возрождения, как вы начали, почему вы начали и какие сложности там были, собственно, поделитесь этим. Ми рихтувалися йти на пустиню. Ми відали, що, і справді, як Хрущов казав в своєму часі Нікітка, що я з часом покажу вам по телевидению последнего попа. Мы ведали, что мы идем в никуда. Вам віра потрібна була віра. В Латвії є ще ксяндзи, там, як сказати, Литва і так далі. А ми в нікуди йшли. І ми збирали, уявіть собі, ці різні магазини, ці магазини, де різні старі речі там реалізують комісійні. Ми збирали різні крапідли, різні начинки, монстранцію монтували собі, бо монстранції не буде, дзвоночків не буде. Ви щоб відали, як ми збиралися чемодан, все було святарське, бо немає де що достати. І, звісно, тоді, це знову-таки великий момент, але вже на 5-му році помирає в Молдові ксьондз Ходаньонок Бронислав, салезіянин, родом Мьори,
тут ближей навіть так само парафії, там Хаданьонки. Ось. І Молдова вся без святара. Приходять, і кардинал святої пам'яті Юліан Вайвоц каже, що ksiądz, кличуть нас клериків, хто поїде. Бо примусить, естественно. Хоча ж у нас в костеле просьба – это приказ, а не там. А тут тем больше, что это ж, боже мой, и країна, и так далее. А попередников посылали их то Грузия, Снежинский, Карнашевский, Армения, кто где, Казахстан, як зараз всюду. Это Рига рассылала. Ну и припало на мой лёс. І тоді так, посвячення святарське, допустим, неділю, а вже мені був білет на понеділок в Кишинев. Я тільки день побив, і вже десь в середу чи в четвер я від уповномоченого Віконського отримав справку на пробища Кишинєва і Молдавії. Третій день, як після святарства. Ще я не вікар і ніхто. І треба було їздити, треба було служити, треба... І ось це примушало, що люди не мають ні слова, ні друкованого, ніяк. І мені вельми много допомагав Жиліс Казимір, Індура, який Вінниця, пол України, там, з Литви привозив цю літературу і так далі, привозив в Молдову. І ось з цього розпочиналося, що треба до людей прийти з словом. Не тільки на проповіді, казаннях, але і так. І, звісно, потім льос другий. І тоді в Литві так само теж льос такий, знов таки, не для похвали, але ситуація була. І це, слава Богу, що так було. Бо з латині розпочали вже на родні мови переклади. Ну і кардинал Пуяц Ян довіряє мені перекласти повністю перший раз святую мшу, де я служив в Латвії, там, де чисто латиська мова, кулдига. Ось. І перші святі мші були на латиській мові. Ось знову це треба було поширати і так далі. І потім так само, будучи вже тут, звісно, в глибоким, ще було на польській мові. І я перший год, другий, теж так все. А потім, коли вже отримав скерування на Мінськ, святої пам'яті Адамович Ян, який просив, я сказав, слухайте, є кардинал, давайте, якщо що, їдьте, розмовляйте і так далі. Не, я за руль, сели, поїхали. І вони розмовляли без мене. Ось все. І потім кардинал виписує скерування мені на катедральний костел. Бо були. А хочеш, тоді ще нічого не було, але десь приписка якась на керування повинна було бути. Ось. І тому ось проходить час, і ми розпочинаємо вже з Кальварії, намагання верніть нам святиню. Розпочинаємо, пробачте, що я так чуть-чуть, але якось одно другого так тримається. Теж так, раюся з одним другим святаром, і що катедра замурована, забудована, давай червоний костел. І ми розпочали просьбу червоного костела. Звісно, многі святари сказали, ksiądz ненормальний, навошто гэта, там каля парламента, каля владаў, там ні одно дитя не прийде в костел, не до сповіді. Все, мерки були тие. Ночью, бо губляли справки по півгоди. Францкевич глибоком півгоди забрана була справка, сидів у лавках, люди плакали, півгоди не було їм мши святої. За те, що прийняв дитя до сповіді там комуні. Це визиваючи дзвонок, чи приходить запрошення, про тиждень-два явиться у Витебск. І все, 2 недели вот так. А там, все хорошо, все, до свидания. Ніяких этих. То есть, вот такие напрамки. І тут, коли вже розпочали ми як просьби, верніть костел, мене просили Дома культури. Верніть те, що Войнилович побудував. Ось.
то, звісно, були вельми тяжко від своїх духовенства так само. Ось. І тут так само, коли ми вже отримали галерею, все одно таки був, ну, цей супротив, може, він допомагав мені, ну, святаров я маю на увазі, бо люди, що скаже святар, люди виконують. І це був для мене такий, що, ну, якщо вже біскуп Кондрушевич був назначений, номінант, якраз в Індурі було собрання. І він відає, екселенція. Ось. І святари йому поставили рубом питання. Або забери ксенза отсюда Владислава назад глибокое, або рішай сам, як бути з костьолом. І постало питання. Бо ми молилися в галереї, як пам'ятаєте, може, галерея, там набоженства були, а костьол ще був дом кіно. Або я добиваюся з людьми, що вертаюсь нам в святиню, або я забираю свій портфель і їду глибоко. І Кондрушевич каже: Ксьон Владислав, я не знаю, що з тобою робити. Отак, в Індурі. От. Молися. І потім, да, його таке слово було. Будь. Да. І так я льосом застався. І ось це є всі намагання. А потім, да, розпочали ми, ну, де там, ну, ні одної сальки катехетичної нема, ні одного помішкання. Та плебанійка то для одного святара. Це дом святара. Ось. А я ведаю, що треба копати підвали. Ось. І ми розпочали, розбурили всю посадку, підлогу. І тоді, а де молитися? І пішли просьбу: дайте катедру. Потім дайте Золотогорку. Тобто, ось в такому плані, і слава Богу, і там йшли роботи, тут катедру просили, теж це цілі історії. Тобто, розумієте, це не була така, як вам сказати, що ось задумав, ось це сталося. Це було таке ускользь, одно другого підтримувало. То, що ви сказали. Да, таким. А люди, вони завжди жадали, щоб були, ось, тепер такі, скажу вам, історичну подію. Чому такий льос дав, що я в Борисові? Це знов, ну, як Войнілович, слуга Божий, Едвард, завжди, а так хотів Бог. Я чуть-чуть на себе відбиваю це. Чому? Професор Вербиченко, я не забув, а як зараз процес іде, я це закрану чуть-чуть, да. І обов'язково. Коли Войнілович вже, ну, діти повмирали, Симонка і Олена, а в Мінську потрібний був костьол. І ще катедра не поміщала, це історично відомо все. І, ну, я спеціально не буду називати ніякі імена, тут нікого, але тоді ось розпочали в 1905 році, 1900, що треба в Мінську ще один костьол. Шукали там різних по адресам, знайшли, і ось уже опошнє, що треба звернутися до цара, дозвол, ну, ті часи, як і в Рубіжевичах, ті часи будували костьоли, як пам'ятаєте, розширали. Да. І раптом з Борисова біскуп пише до цара: їм не треба цей костьол. Нема потреби для католиків святині. Да. В чим справа? Тут я зрозумів таку, так само, божську волю, що екселенція православної, я за його так само молюся тут, і в цій святині, що він випробовував віру католиків. Цікаво. Розумієте? Наскільки їм справді треба, бо можна так, зібрали підписи, а тут люди всі тоді давай збирати підписи вже, як сказати, скільки нас є, що нам треба. І тоді зважили, да, значить католикам треба костьол. Так що глядіть, як Борисов іспитував віру католиків мінських в своєму часі. Да, так що це такий момент. Бачимо такі дороги Господа Бога. Ну. Господь Бог веде нас. Так, Да. як кажуть, пише на наших кривих лініях. Ну, Наші льоси. да, так що дякувати Богу.
Маці Божай, што вось, ну, так, што святыня паўстала. Вось, і, канешне, як ведаеце, всю тую гісторыю ўсё так. На сённяшні дзень, што ідуць рэстаўрацыйныя работы пасля так званага ўзгарання. Вось, і што Вайніловіч, калі эксцэленцыя даў мне ўжо адыход на так званую пенсію, хоць я на пенсію не запрацаваў, бо я ні аднаго дня не працаваў штатскім дзесь у дзяржаве. Мне пенсіі няма, я не зарабіў. Да. І дай Боже, якось пражыву. Да. Але што эксцэленцыя архібіскуп Юзеф, мітрапаліт, даручыў мне таксама дэкрэтам апекавацца Вайніловічам і працэс беатыфікацыйны. Вось. І што на сённяшні дзень так многа зроблена, і ёсць такія ступені, што першая ступень слуга Божий. Мы маем гэта. У 16 годзе 10 студзень, снежань, красавіка была в Мінску вялікая падзея, ну, аб'яўлена было, калі былі з Кракова Андрей Сомберс, пралад, з Ватыкану і так далее прадстаўнікі. І што на сённяшні дзень трэба, каб ён быў не толькі слуга Божий, а ушанаваны, чцігодны. Это другая ступень, што пра яго памятаюць. І памятаюць пра яго асабліва Клецк, Слуцк, Копель, Няшвіж, тая старонка, все, дзе ён жыў там в школах, там красныя уголочки Вайніловіча, там в школах дзеці і так далее. То есть ён сапраўды ў памяці. Таксама штодзённа мы маем малітвы, якая аб цудах да Вайніловіча, і, пэвна, заўсёды Слова Божа пра яго жыццё. І вось цяпер, маючы гэты дэкрэт, што гэтым маім абавязкам як бы апекавацца яго гэтым саркафагам, яго рэліквіямі, машчамі. А где знаходзіцца саркафаг? Перед Чырвоным касцёлам, там саркафаг. І я пару тыдняў таму звярнуўся таксама, і раней звяртаўся, але па іншых пытаннях, да спадчыны кіраўніцтва. Дазвольце мне наведаць, а якраз бы незадушныя дзяды ўсіх святых пакласці зніч Вайніловічу. Ой, там ідуць працэс работы і так далее, што, ну, небяспечна. Ну, я якось так здрейфаваў чуть-чуть, ну, ладно. А потым званю зноў і кажу, слухайце, так дайце мне ў суботу ці нядзелю, калі няма працы. І да сёння чакаю на адказ. Да, там Кохан Александр Александрович уже не кіруе, уже другі назначаны. Разумею, у іх крышечку такія перамены, але я думаю, што я буду мець магчымасць падысці, пакланіцца, переканацца, што ўсё, ну, бо это апечатана ўсё, это вось. І так як маючы ад папы гэтую годнасць прэлата, это сам папа вызначае, это не просто, і я звяртаюся да спадчыны, што я не просто як ксёндз хачу там, ну, паглядзець, а ўжо нават як прадстаўнік папы. Вось. Добре, я, ну, секретар сказал, я передам. Так што час ад часу я лічу, што трэба наведываць, трэба паглядзець, як ідуць гэтыя працэсы рэстаўрацыі. Вось гэта раз. І па-другое, што не можна так гаварыць, што, мол-то, а чаму ксёндз прылад, вот, назначаны Барысаў, па-перше, у меня дэкрэт по Вайніловічу, а ён пры касцёле. Па-другое, мы часто молимся, если якія беды в Афрыцы, в Азии, а что там касцёл не наш? Ці царква не наша? Так что тут хто гаворыць, што, мол-то, якое яму справа, всіх святароў справа да любого касцёла ва ўсім свеце. І тут не трэба пра гэта забываць. І вось працэс вельмі пажадана было бы, гэта зварот мой да святароў, каб час ад часу маліліся, бо
Гэта чалавек бацька сям'і. У нас у Беларусі амаль все светскія благословленыя святыя. Это прыклад бацькі, прыклад мужа, прыклад моладзі, прыклад дыпламатаў, міністраў. Ён жа тройчы выбіраны ў царскую думу. Ён быў у царскім савеце. Это светлая галава. І заўсёды, ці ў Санкт-Петербурзе, ці ў Мінску, ці ў сябе ў Савічах, у касцёле нядзелі святы ён на набажэнстве. Ён вялікі міласэрнік і так далей. Будаўнічы касцёлаў. Пабудаваў клецкую сінагогу. Стаіць да сёння. Так. В Мінску з яго хадайніцтва перед царом Александром выстараўся мечеть. І сёння Абубекір Шабанович, мула, які на юбілеі 625 год мусульманаў Беларусі, это пару гадоў таму было, ён сказаў пры ўсіх, што у нас ёсць Вайніловічам надпіс да цара, хадайнічаў, каб у нас была тут мечеть. Документ у іх ёсць в архівах. Паглядзіце, яшчэ ў тых, ну, як сказаць, 1910 там так далей гады, яшчэ слово экуменізм, ну, было толькі ў цыркуляры касцёла. Так. А ён уже жыў экуменічным духам. І яўрэі, і мусульманы, і церквы строю в Макранах і так далей. Церквы стаят, ремонтують, цяпер аднаўляюць, бо быў млын в царкве. Вось. Так што гэта светлая асоба. І варта, чтобы святары пасля імшы, таксама, як да Міхаіла Арханёла, так і Вайніловічу, маліліся. І таксама манаскія цэнтры, бо гэта наш заступнік. Ну, мне здаецца, тут важны такі сімвал, каб бацькі сям'і, тыя, якія адказваюць за Я сем'ю. потым, можна, зачытаю эту малітву так, на мне здаецца, канцы. для них важна, каб они адкрылі проста слугу Божага Вайніловіча. Той, хто быў такі прыкладным з бацькам, прыкладным грамадзянінам, патрыоты, веруючым. Это сапраўды. А мне ще такое питання, Ксьон Святослав, скажіть, яка ласка. Ну, у 90-х годах почалося адраджэнне. І чырвоны касцёл з'яўляецца як бы сімвалам такого нацыянальнага адраджэння. І ведаю, што каля вас збіралася шмат інтэлігенцыі, то есть такого, ну, скажем, якія адраджалі наши карані. Може, вы подзеліцеся, раскажаце крышку об этом? Так, ну, напрамкаў вельмі много было розных, конечно, літаратурныя, навучныя, навуковыя канферэнцыі. Кандрушевіч быў старшынёю навуковай канферэнцыі Беларусі і Европы. У нас в касцёле. Ён 2 гады былі сустрэчы. Кандрушевіч, Тадеуш шаноўны. Да. Дзе падымаліся розныя сапраўды такія. Потым па Турынскай плашчаніцы Михаил Доминикович таксама Цявлоўскі, дзе ў касцёле гэтая праца пра Турынскую плашчаніцу на 600 сторон. Это таксама, дзе Кандрушевіч удзельнічаў і так далее, вялікія канферэнцыі. Потым інтэлігенцыя таксама, розныя напрамкі, выставы, літаратурныя. Возьміце Рыгора Барадуліна. Так. Это сапраўды чалавек слова, это віртуоз слова. Такого, ну, не маю права сказаць, бо не магу супраць ні Лагілевіча і іншых, я всіх шаную вельмі. Вось. Але што мы вылучылі Рыгора Барадуліна на Нобелевскую прэмію. Ксты. У 2 мовах, беларуская, ангельская мова з гэтымі всімі такімі сімфоніямі там перекладу. І прайшлі там, слуханне прайшлі, все і так далее. Ён номінант, да. І нават быў такі момант, нават трэба сказаць, чаму. Бо паўстало такое пытанне, што, ну, глядзіце, ён же з такіх поглядаў і так далее. Я кажу, не, просто гэта ідзе не за погляды, вось, а ідзе за тое, што мы хочам вылучыць чалавека ад Беларусі. Да. Вось. І ну так, бо былі такія нават супрацівы нават у нашай краіне, так што і, канешне, гэта. Потым Буравкін і іншыя, ну, вельмі. І, пэвна, много было такіх бенефісаў в касцёле, юбілеі.
Так само ось в самому де Григора Барадуліна, на його айчині, так само в костьолі. Ось. І, певно, потім такі мастацькі різні, так само це великий збор, завжди мастацькі вистави. Ось в неділю зараз буде у нас вистава тут ікон, образов Ядвіги Щенька, яка намалювала ці копії образов санктуарія в Білорусі. Что пилигримуюць по Беларусі уже 4-й год, а тут є різні праці, католицькі, православні ікони Богородиці і святих. Ось. Так що костьол, справді, ну, на це треба особну якусь передачу, але він відкритий був, і це треба було, не кажу вже органістів, було 9 хорів. Это хлопчиков Симонки, які займали місце не тільки в Білорусі, а їздили за межу. А голос душі, ну да, це наша велич, це гоноримося цим, бо де не поїдуть, або перше місце, або гран-прі. Ну, справді, так як ви відаєте, ось, і слава Богу. Потім і до сьогодні вони тривають, і це застається. Недавно були в Москві, так само там победителями приїхали, фурор зробили, ось, виступлення. Це наш костьол. Це не можна сказати, да, вони зараз часово в катедрі, чи на Золотій Горці інші колективи. Це один костьол, одна сім'я. І я думаю, що це містечково, ось так, це моє, це твоє, не заходи, бо це моя межа. Ну, де дух має межу, да, а тим більше справа Божая. Ось. І тому тут треба це усприймати. Потім так само різні напрямки, такі гончарні, такі були чита муж і жонкою, які і різні плетені соломинки, соломки і так далі. Ну, там, ну, завжди, не кажу вже про театр Жніч, який був у нас десь 25, якщо не до 30 годков, Галина Дягілєва, святої пам'яті, їздила театр одного актера по Європі, по Всході, всюди презентувала Білорусь. Це шедеври. І не раз в Росії, як вони їздили, давали такі спектаклі, де росіяни самі, не може бути, щоб це у нас таке було. То есть поднимали красиво такую культуру, да, ось, и так далее. Так что театр Жніч, это при Белдзяржфілармонії, ну, это, я думаю, что на ті часи, коли була святої пам'яті Галина, вони гонорилися, що такий театр дійничає, бо щоденно костьол з галереї не замикався. То військовці, такими шахтами, молодежь, военные, на спектаклі різні, то діти, то, а потім були кукол, там різні так само, батлейки. Тобто, ніж весь, не кажу вже, бібліотека Адама Міцкевича, яку привезли ми так само в 90-х годах. Ось. Білосток, бо при закритті костьола, в 23-му годі, там такі всі перипетії, і вивезли в Білосток. Адама Міцкевича, до речі. А потім, дякуючи Адаму Мальдісу і іншим, Міністерству культури, ось, і ми ходайничали перед курією Білостоку, Кісель Едвард, до речі, наш суайчинник з Нового Погоста. Да, тут. І родом, і в Міністерстві культури, Варшави, Мінськ, все узгоднено. Поїхали караван машин, загрузили все, привезли сюди. Да. І останнім часом, бо ми збирали, мене навчили посольстві. Кажуть, ксьондз, ви об'явіть, кого в людей є ліпша книга, а якщо дубль, нехай охвірують бібліотеку Адама Міцкевича. Відаєте, 64 тисячі книг бібліотека має. Де вона зараз, не ведаю. Я не ведаю. Ось.
І там сапраўды бестселери. Аднаго Яна Павла II былі все кнігі, якія тільки видавалися, і альбоми таксама. Мы не раз робили выставу. Это люди забывались. Они там все где-то стали группкой и все, гортали, все, это велично. Вось. Не кажу уже навуковые, напрамки и так далее. Ну, тут еще много, может, чего я одразу я не хотел знаю. спросить, Список. вы много говорите про искусство, разные деятельности. А расскажите про случаи, когда искусство помогало людям прийти ближе к Богу, к исповеди, к изменению жизни. Я думаю, что вы видели такие случаи. Вот можете поделиться? Певно, бо на моїх очах зростала парафія. По-перше, що таке Червоний костьол? Міністерство, тюрма, вокзал. Вот тобі парафія. Межі парафії. Да. І поглядіть, який потенціал набоженства. Щоденно було 6 святих і мши, а кожної неділі 11. В 9 опошнє. І поглядіть, як люди користалися Словом Божим. Як важно було, де люди доїзд, тягники, автобуси і так далі, що можна було бути. То раз. І по-другое, що, звісно, до людей завжди треба серцем, відкрито, щиро, з вірою і так далі. Це вельми важливо. Так само, як тут зараз я приїхав, да, ксьондз Олексій Романчук, супер, все добре. Але хтось прийшов другий підход, навіть во всім і так далі, в костьолі, вокол, і в набоженствах. І все, я гляжу, щось таке розпочинається. Так що це є важливо. І, звісно, вельми важливо, де люди мають чуть-чуть таку можливість після набоженства затриматися. Да, тут так само є, ну тут не називають дольний костьол, а нижній костьол. Ось. Можливість така, але вона не використана ще. А там завжди можна було оазові різні зустрічі, різні суполки, ружанцові, ну, кілька чого, да, живих ружанців і так далі. Тобто ще після набоженства, як зараз в катедрі, да, пішли вниз, там моляться, там співають, є інфраструктура. Далі притулок. Золотое слово. Да. І тому, шановні, тут треба на це, що люди тоді чуть-чуть самі включаються, бо коли, а це стало, є один ведучий завжди святар. Всі люди мовчать. Тобто відказують, співають, але веде святар. І не завжди кожен святар може опанувати тою чи іншою публікою і так далі, парафією, костьолом, громадою. Це раз, а по-друге, що ми повинні зрозуміти, що люди теж хочуть здесь запитатися, а що ще не ведає, а ксьондз про це не скаже, бо не ведає, що там. Тому я тут так само хочу ввести, буде кожної неділі чи праз неділю питання-відкази. Буде поштова скринька, і там анонімні питання. Сидять, слухають, мені таке питання цікаво, мені таке. Ось це. І Я зараз... хотел сказать, что и питання можно задавать и в комментариях, и ксьондз Владислав может ответить на них. Да. Так, конечно. Коли ласкав, конечно, буду конечно. намагатися тоді читати, думати, вспоминати і відказувати. Просто вона може прийти ще раз зустрітися, так, і на це питання відказати. Так. У мене таке питання, ксьондз Владислав. Ведаю, що ви так само дочинилися до одраження санктуарія у Буцлаві. І ведаю, що це завжди одраження є чимось нелегким. І як можете розказати, менавіта як відбувалося одраження? І так одразу інше питання, якою ви бачите будучиню для Буцлава? Вельми великою, і це тільки Буцлав може, я одним словом скажу, як Częstochowa для Польщі. Це вся країна йде в пілігримки. Видите, дзвони підтверджуються. Так. Ось. Буцлав, звісно, його будучиня
это тут нема чого граху таїть, это будучиня монашська, бо монахи її розпочинали. Вільнюс, 1504 год, Буди, повстання і так далі. І там треба, ну, як вам сказати, хоча ж би розпочинаючи, ну, 4-6 святарів. Плюс кілька монахів і монашки, які обслуговують. Тобто, як сказати, допомога так само у парафії. А як притягнути як люд Божий, як ми часто бачимо, весь час люди навідуються, моляться, там живе, життя таке християнське, скажімо, духовне. Що нам зробити, як у нас було відновлення, скажімо? Ні, відновлення буде, воно є, бачите, і слава Богу, такі вже намагання, що інфраструктура потрібна, мінімум якісь готеліки. Автобус приїхав, він може переночувати. Або навіть десь прийти пообідати. Навіть якісь палатки. Да, не кажу вже під шкло, метал-шкло зробити і так далі. Але потрібно, щоб люди там приїхали не так з наскоку година набоженства і від'їхали. Щоб вони, так як і в Ченстохові, в Ліхеню, в Люрді, могли побыть криху походити, помолитися. Навіть переночити. Візьміть біля Варшави францисканський Непоколянов. Там в Дольному костьолі кінотеатр. Здається, в кожного є і телевізор, і інтернет, і все. А там духовні фільми йдуть. Ще посідали, глядять. Тобто, ось потрібні такі. І менавіто, відказує на ваше питання, що для сім'ї, ось це відродження, коли люди їдуть в пілігримку, по-перше, в автобусі ми маємо з ними 2 години битих розмови. Іде катехеза, знайомимося, розказуємо. І, звісно, питання-відказ. Це раз. І якраз такі пілігримки я не виховуюсь, бо це присвячення, це час, все, поїхати, вернутися, і люди вертаються іншими. Так само це дає. Так що, а сам Буцлав, звісно, це наша будучиня. І, ну, про Буцлав тут є многі такі добрі справи, про які так само колись, може, подимемо для будування костьола. Ось, але в такому сенсі, що його відродження, як в ті часи ще 90-х і так далі, розумієте, Маті Божа, вона завжди кличе, вона чекає на нас. І ось треба було розпочати з цими пілігримками, і треба було цих людей справді зайняти. І ми робили різні такі пляцовки, виграші різних перших місць, хто ліпше скаже «Ойче наш». Такі елементарні були ще такі, як збиралися. Хто заспіває там, хочеш одну звротку якої пісні там, чи що, колядки. Що тільки не було. І ось так ми збирали. І потім я глядів, бачив, що треба, щоб десь було таке маленьке, окромя базиліки, пристанище, тобто дом пілігрима. І, дякуючи ось цьому, дом пілігрима повстав, який, ну, це початок, на те місце треба будувати і в інших місцях, бо не обов'язково один гмах. Це вже вчорашній день. А доми, так як всюди є, як на місіях, чи особливо, що ті місця по всім світі, де конкретно там на 2 автобуси людей, домики, і це легше, і обслуга, і спокійніше. Ось. Ну, а сама опека, звісно, опікуємося, переживаємо, завжди йдемо, ми йдемо завжди постною пілігримку, що хтось запитався, скільки днів на тиждень я не їм. Я йому кажу, 8 днів і ще 24 часа. Ні. Ось, споживати їжу треба, і так, але ось що Буцлав, він завжди повинен бути во всіх. І перше, це треба, ви так само, щоб в кожній сім'ї була ікона Матері Божої Буцлавської. Це вельми важливо.
І певно, не без того, каб в нас було як мага больш марыйных святароў. Тады арганізоўваць пілігримкі, Буцлаў, Тракелі, Браслаў. Мы маем колькі санктуарыяў? 11. Як я таке питання, як ви відкрили Богородицю в своєму житті, Марію, як вона попливала на вашу духовність? Можете розказати? Ну, це вже яе треба питатися. Но все одно ви відкрили. Да. Просто я завжди довіряю Маці Божій, це моє таке особисте. Ось. І вельми я маю такі набоженства до душ часових. Тому повстала мша вічистая. Монліжон, Франція, там 40 кілометрів від Парижа, центр на весь світ. Ось. І тут теж так само, що вічисті мші в костьолі повстали. Ось. Це вельми важливо, 15 годин. Це година Божої милосердності якраз стала. І ну, это велично. И вельми пожадано, конечно, это, ну, тут есть иерархия, я не хочу тут, что так само в сантуарии, как повстала имша вячистая, ведаете, люди бы офіровання складали в Буцлав. Бо це треба. Такі ксьондз Алексей там планує великі будовлі і так далі. Ось, як ми збирали на корону Матці Божої, як коронація була папськими коронами, святої пам'яті Казимір Святий, кардинал. Да, так само ж це було велика подія. Вот. Так що тут для цих справ, ну, але ця справа така, нам тільки молитися. А ось в костьолі 15 годин, ведаєте, ну, уявіть, пам'ятаєте лавки, скільки в костьолі червоним, завжди повні лавки. 15 годин. Это день, это, да. И люди вельми з усієї Білорусі, офіровання і так далі, що за померлих, это в годину тую, вони у себе молилися, чи йшли в костьол, чи так, да. Это такі. І, певно, ось під опікою Матці Божої, звісно, накольки я достойний, і щось сам своїми силами, Боже, допоможи, Боже, пробач, бо ось з цими такими подіями зараз, як ми переживаємо, як ідуть ці ремонти костьола, і треба цікавитися, і молитися. І я робочим літом, ще ось говорив весною, що молюся за вас, там різне, цікаво, бо коли будувався червоний костьол в 10-му році, до 10-го, то там різні теж, і мусульмани теж працювали, такі чорні там. І бачу, тепер во дворах там костьола чорні мусульмани працюють. Да. Ну, ось таке стечення історії. Да. І певно, треба молитися за ці сім'ї, щоб сумлінно робили, щоб шанували, що це святиня і так далі. А ще ми повинні, як я сказав, ось ці молитви молитися про Веніловича і Боже благослови. І відкриття костьола, звісно, це буде подія. Це буде подія велика. Дай Боже. Да. Владислав, за этим всем, что вы рассказываете, вы невероятно много сделали для костела Беларуси, для людей Беларуси. За этим всем стоит человек со своими переживаниями, увлечениями, хобби. Вот я бы хотел немножко так вот перейти вот к этой теме, открыть вас, про ваши переживания, про вас как человека. Да, вот как бы вы как человек рассказали, кстати, уже про вашу мечту, которая была, вот, уже осуществилась, про самолеты. Я, кстати, думал, что на вертолете. Якую мшуці? Мечту, да, что у вас как бы была мечта, и она осуществилась. Но есть ли у вас еще какая-то мечта? И вот какое ваше хобби? То есть я знаю, что вы, наверное, еще чем-то занимаетесь. Вы расскажите сами. Ну, конечно. Ну, як сказати, мари, конечно, это, по-перше, Боже, дадай сили, здольностей, служення, далей, накольки це Богу угодно і так далі. Це однозначно. Ось, потім, ну, такие специально, ну як мечта. Ну, мы приехали, и сегодня вы сказали, у вас уже будет такой пчелярный фест. Тут же так, будет... Так, ось, я виду, что вы мед, и у вас, навод, я колись читал, что навод, были пчелы, были у вас там здесь на даху червоного костюма. Да. Бо одразу я поглядів, пробач, цей двор,
квітки, все пригожось. Я думаю, ви знайдете, покажете людям, як літом виглядає. Ось тут є много їх назапашено, таких архівних. І певна пчелярська справа, бо як капелан пчелярів Білорусі, це знов таки вельми важно, бо це опилення, це хліб, це урожай. Это, ведаете, что в Китае и так далее опыляют штучными пчелками, трясут деревья, бегают с этими разными там палками. Это страшно, нема пчел, нема урожаю. То есть пчелы нам свідчать, що з екологією, проблеми з екологією. 40% до 50% урожаю додають пчоли. І на кожний гектар мінімум треба 2-4 ульї на гектар. Тоді буде опилення нормально. А у нас це не хапає. Колись в Білорусі було каля 2 мільйонів пчелосімей, а тепер тільки всього 600. Да, це спад великий. Ну, про це так само особна розмова. І много мені праці, і брошур про це, але певно, зустрічі маємо весною і в осінь з пчелярами, регіонально. І тут думаю, що ми зробимо на Старий Новий год, у нас тут в костьолі, але не обов'язково, це хоча буде, може, в Мінській області. Ось так плануємо, будемо узгадняти з Міністерством сільської господарки, щоб пчеляри з'їхалися і представник від міністерства. Ну, що у нас є, які плани, грьози і так далі. Це особна така тема, справді, ось. А велично, що хочеться, щоб молоді йшли, але вже, уви, закриті навіть ті технічні школи. А чому не йдуть? Вёска не притягивает. Ну, я Все виду, что... хочут цукор есть, а это белая смерть, сахар. Да, это ж... просто Что такое сахар? Это отходы сахарной свеклы. Это отходы. А не. Ну, да. Ну, просто пчелярство – це Не тяжка пропаганда, це праця. в кавичках. Пчелярство – це тяжка праця на самій справі. Да, але це здоров'я. І тому, да, стареють пчеляри, одходять магікани. І так, але в світі це вельми популярно, вельми розвито і так далі. Ну, у нас, да, пробачте за таке слово, ну, культурне, нема культури споживання меду. Бо треба було б в санаторіях, всюди в школах була альтернатива – цукор-мед. Ну, що сказати, якщо у пчелярів в підвалах чи по тонна, 2 минулого, позаминулого года, 2-3 роки нема реалізації. І він сьогодні поїде лафетом там, де цвіте гречка чи сади, щоб збирати ще меду, де він той подівав. І ну, так становиться все. Нема. А ось минулим, ну, цим годі таким урожайним меду вельми мало було, бо заморозки були весною і так далі. Так що це так само, ну, я в це окунувся вже, бо біскуп Антоній Дем'янко мене благословив на цю працю. І я з ними, да, ми много питань піднімаємо, Міністерство сільської господарки і так далі. Ну, так, щоб цю підняти, як сказати, не професію, отрасль намагання, бо пчелярство має 1000 років в Білорусі. Чигуночники мають 100 років. Чигуночники мають свято своє. Всі мають свято своє. Пчеляри не мають свого свята в году День пчеляра. То, може, некогда Міністерство сільської господарки. Писали, просили, просим, може, колись і буде. Це знов таки захвата. Потім дні відкритих пасік треба уводити. Школами приходять, показують. О, ні, покусають. Пчоли не кусають, жалять. І це вельми корисно. Да. Да. Але, як вам сказати, ну, культура повинна наблизиться. Вот что такое менавіто пчелярское? Это цветение все, это урожаи все.
і так далі. Ви мене особисто захвостили до вивчення цього питання. Ось зараз І натхнили ось, мене. у нас в костьолі от є ще одна професія. У нас було десь за пару яких 5-6 годів лікбез для початкуючих пчелярів при костьолі Червоним. Каменков Владимир Петрович проводив лекції від Нового года аж до весни. Повністю, там на місяць 2-3 рази. І ведаєте, многі, які зараз мають пасіки. Я тут теж хочу після Нового года розпочнемо тут школу. Не ведаю, як удасться, кільки борисовчані пожадають, але школа тут буде. 3-5 особ. Владимир Петрович буде приїжджати сюди, будемо читати. Потім і інші, хто захоче лекції. І все, це будучи молодь пчелярі. На відкритті часто буває регулярно православний святар. В цьому випадку отець Денис з Дудуток. Якщо ми Солігорськ, та сторона, інше Мінськ, тут інші святари і так далі, то і завжди святар, один другий благословляємо, молимося, молитви є пчелярська до Матці Божої, де Жировичі і Буцлав, 2 санктуарія, Ліпа, Матці Божия на Ліпці, Десятка Єзус тримає раму з медом. Це пчелярі в кожній пасіці це є образ. Да. Ось православно-католицька така виява, це велична. Ось. І, певно, навіть на будучиню, я думаю, що хотілося б, щоб і святари включалися. Наші святари, і наші католицькі, православні більше, які мають пасіки, як католицькі. Ось. І коли їздив на конференції в Москву, з'їзд пчелярський, да, то я в сутані, ну, як капелан пчелярів, а від Білорусі, да, ми представляли там много, великий з'їзд був, всі російські, і всіх спрашали різних країн і республік. А від православного церкви ні одного святара. І оказується так, що якби Білорусь, хоч ми маємо менш і не такі можливості, ну, реалізації меду і так далі, бо, ну, в Росії більше не мають реалізації, так, держава допомагає там і так далі. Ось. А чули святар капелан, а їх нема. От. Але тут в нас треба було б, щоб серед православних і католицьких були святари, щоб на цьому з'їзді на відкритті Демара весною, в соковику чи в осінь закриття, це вже сезону, щоб прийшли святари, так само в залі сидять, сказали слово, поблагословили. Это треба. Александр Владиславович, знаете, я спросил про хобби, а вы начали рассказывать про хобби, но потом про вот это целый пласт работы, деятельности. Но я задам, вот, знаете, прямой вопрос. Где вы берете ресурсы? Как вы отдыхаете? А я ресурси подумав, мані. А якщо я віддихаю, то я так, на ходу. Ні, просто я відпочивав 3 роки тепер. 2 роки біля костьола, справді. Я вельми вдячний. Да, святиня була зачинена, святих Симона і Олени. Але, да, ми були на плебанії, да, ну, тяжковато було, не будемо плакатися, але ми завжди і супрацовники, і дирекція спадщини, і Мінгарвиконкама, і всі з вельми такою вічливістю, все, було нормальне таке, як сказати, життя. Служили на плебанії, молилися, все. Тобто я не мав ніяких таких, як би сказати, таких задоринок, обід там чи як. Ось. А потім, коли митрополит пожадав, щоб я вийшов на пенсію так звану, ну що ж, я прийняв це, знов таки 1 год, ну як сказати, відпочивати. Без мши святої я себе, ну, тяжко уявити, і це не можна. Я пам'ятаю, як от старіші святари, коли вони навіть їхали десь на відпочинок, незалежно куди, по Волгі, брали білети по Волгі тиждень часу.
Так яны бралі все параменты і на тых шхунах ці баржах, яны штодзённа мелі мшу святую і плавалі, ну, глядзелі, ці там на море, куда 3-5 святароў, і все, без імшы яны не былі. Вось. І так далі. Тому мне цяжкавата было без імшы. Але, а так, боже мой, так само третій год був таким, як сказати, шабатовим відпочинку. Ну, і я якраз розпочав тоді в голосі душі молитви за пенсіонерів, бо я привітався з ними і запитався, це є записано, чи приймете мене в свою когорту пенсіонерів. Ну, і я вже з ними маю набоженстві, такі розважання, бо я вже їх так само маю опеку, як опікун, капелан пенсіонерів Білорусі. Ну, скажу ще раз. Так що у мене багато професій. Я, може, так задам питання з іншого боку. Ну, ми сьогодні живемо в такі часи, такий тренд є здоров'я, довгожихарство. Ну, так би, скажімо, коли поглядим в інтернеті, це все так, люди, ну, як криху мають так помішано на цьому. Але я хотів би задати таке питання вам, тому що ви завжди такі чоловік імпозантний, я би сказав, завжди такі задбані, з гумором, з радістю. І, може, поділитися радами, лайфхаками, як ви клопотіться об своєму здоров'ю, як ви так завжди так, ну, скажімо так, свіже виглядаєте. Ну. Кришечку поститься треба. Кришечку. Ну, добре, я скажу суб'єктивно, звісно, медицина зараз мене буде четвертувати, але, по-перше, що я начитався много літератури, Японії і так далі, Кацузоніші, професора, светил Нобелевских премий и так далее, где описываю про пост, про таке заховання посту. І що я до 12 ніколи нічого, ну як ніколи, коли в гостях, як я не сяду, що я не їм. Я не споживаю. Я з раниці шклянка, 2-3, так спокійно теплої води вип'ю, чуть-чуть з содою, так, все. Коли там чуть-чуть капелька там лимонного сока, то есть до 12, і я відчуваю, що зараз ще поки не хочу снідання їсти. Да. Бо це по Кацузоніші, який, справді, дав такі. Тобто організм, бо, бачите, ми з раниці чистимо зуби, ну, очищаємося, все, і одразу почистив зуби і їсть? Ну, ні. Ось. І організм до 12, з 12, пожалуйста, до 8, пожалуйста, споживаємо їжу, снідання, у яких 16, там 15 обід, і до 8 там щось чуть-чуть таке є. З 8 ось до раниці це повинно працювати, як сказати, переварюватися і так далі, і так далі. Тобто спокою дати. Це, ну, це огулом відомо. Це раз. По-друге, ну, як вам сказати, так само залежить много, ну, такого настрою. А настрой є, бо це вельми легко. Нема тяжкості ніякої такої. Ось, це раз. По-друге, що ну, так само, може, тут много залежить генетично, може, тут нельзя сказати. Я дякую матулі, 99 років прожила. Так. І якщо б не такі ситуації в моїм святарському житті, як сказати, бо різні тяжкості, переходи і так далі, то я намного довше прожила. Да. Ось. А тут такої може передача так само. Ну і, звісно, дякувати Богу, бо, ну, як вам сказати, керує мене біскуп сюди. Спочатку був план на Мар'їну горку, чи сюди, чи завтра скаже він, що спасибо, поїхав. Да. Нема такого, не тої, що прив'язаності, бо, ну, як я сказав вже, я вже і в Казахстані був, в Іркутську був, боже мой. Ви прочитываете Божию волю, так сказать, позитивно, прочитываете, вот что это Божья воля. Заодно, як сказати, фізична така підтримка собі. Ну, звісно, я не вельми такий м'ясоєд, не без того, але, ну, більш мені
полонит рыба синяя, ой, красная, ой, не, нормальная, ставрида. Ставрид. Да, не, просто рибні, ну так от, ніяких спеціально дієт, не. Роблю свій квас овсяний, О, это вельми. но не на дрожжах, не. Может, поделиться Квас, рецептом поделися? мед, перга, пельца, прополис, это все медопродукти, 2 банки овса, все поводле тих рецептів, як подавали, но там дають цукор, цукор. І все, і ось це такий напой, це здорово. Ось так само. Ну і, звісно, вельми така праця була у мене зроблена. Мед і молоко, козє молоко. Ось це так само велика праця, що козє молоко вельми корисне. Да. Кумис вельми. От дам приклад про кумис оздоровляльний. При костьолі в кіоску працювала така Льодя, Леокадія. Ось. І вона захворіла тяжко, лейкемія, її вже виписали, лежача, я приїхав, на мащення, помазання, все. І, між іншим, сказав їй, що пані, це було в 91-м, 2-м, 5-х годах, там, ось, давно. Я кажу, пані, мені з Баранович привозять кумис, хантигалі. Я пам'ятаю, я сам з Барановича пам'яток продавали, з дитинства, я пам'ятаю. Бо я, як на академію в Варшаву їздив АТК, то я там набирав ящик, і я себе в Польщі ніхто не перевіряв, що ти везеш там так. Вот. І я сказав, попейте, бо я начитався про це молоко і кумис, що лечить, що люди спеціально їхали в Казахстан, і там дітей піднімали, і так далі, то вилечували. І я розпочав їй по ящику. Встала, вона мені 20 років в кіоску працювала. Зараз на пенсії може вдома сидіти. Да. От. І козє молоко, вельми лечниче і так далі. І це вельми важливо, такі речі, менавіто мати і споживати. І контакт з природою, мені здається. Да. Контакт з природою повинен бути. Любити природу треба, так? І рухатися так само. Ну, да. Вот. Добре. Сьогодні, Святослав, ми вельми вдячні Пану Богу за вас, за ваше покликання, за ваше служення для костьолу в Білорусі. Справді, ми все більше відкриваємо вашу постать, і як більше відкриваємо, тим більше дякуємо. І наприкінці я хотів би, може, так вам запропонувати звернутися до вірників Білорусі з яким таким, може бути, словом, натхненням, якими радами, які би хотіли чимось ще наприкінці поділитися. Все-таки ви вже, не то, що маєте право, ви повинні поділитися з таким, глядячи на досвід вашого життя, з такого польоту птахи, такої, якби, більш так масштабно глядячи на життя. Коли ласка, може, так ви хотіли би сказати щось? Певно. По-перше, хочу подякувати за ті перші годи нашого вещання «Голос душі» радіо, колхозник, як ми називали. Коли ви слухали цю передачу кожної суботи, неділі, особливо неділі була імша святая, кожної суботи був ружанець. Ось. Як ви ставили приймачі на подоконник, і слухала вся вулиця, і ви дзвонили, розказували. І, це така радість, таке об'єднання було всіх, бо Слово Боже слухали православні брати і сестри, ви і католики. І, пробачте, що так скажу, полова з їх уже перед Господом. Але як це об'єднувало, як це нас радувало. І так само, дай Боже, щоб ми і надалі хотіли приймати Слово Боже, ці праз ці передачі, інші, святиня, церква, костьолів, щоб справді ми відчували це єдинство, цю радість. Бо я її відчуваю, чому так сказав, до сьогодні, бо де б не поїхав, і особливо старіші так і кажуть, ось цей ксьондз, яких ми слухали в ті часи, ті передачі. Тобто, це, пробачте, це не самопохвальство, але ось що об'єднувало. І воно, якби, передається наступним поколінням. І ось, дякуючи нашим святиням,
касцёлам, церквам. Гэта і ёсць тая сувязь, якая нас аб'ядноўвае, і што мы становімся сапраўды братамі і сёстрамі. Бо паглядзіце такі момант, да якога мы імкнёмся, і папы, і Канстантинопольскі патрыарх разважаюць, як бы была сумесна Пасха, Божае нараджэнне. Чаму? Паглядзіце, на працы мы ўсе разам, в школе мы ўсе разам, на службе, всюди в наших службах світських ми разом, в магазині ми разом, в автобусах разом, на вулицях, в пробках стоїмо разом. А перед Богом мы разные. Что ж не так? А может, давайте и перед Богом, как мы были разом. То есть, принамсі, жадать добра, молиться друг за друга. Бо життя, воно, як бачите, промінає хутка. І тому, як серед нас об'єдновує нас Збавитель Ісус Христос, утоєний в найсвятейшим таїнстві причастя в алтарі головним, який нас об'єдновує, який воскрес для всіх нас і взнесся на небо і прийде судить живих і померлих. І всі ми повстанемо разом. Тому, шановні, я, конечно, жадаю вам, щоб ви сприймали це Слово Божє серцем, душою. Ніхто нікого не хоче якось натискати і так далі, примушати. Але навідуйте Божі храми, церкви і костьоли. Це так важно. Це важно для дітей, каб яны умели адрозніваць па-сапраўднаму, што добрае, што кепскае. Бо если не падрыхтаваныя да ісповедзі, святой споведзі, хоць некалькі лекцый, то запытайся любого, ты маеш грехі? Нет, я никого не зарубаў, не убіў. Это ж гэтага не хапала. Это не той момант, а колькі мы рознымі нашымі паводзінамі, слабасцю, занядбанням і так далее. Тому нам патрэбная духовная освета. Дайте детям, дайте подрастаючему поколению, своим внукам. И самі взрастайте. Часто мы, коли працюють недільні школи, навчання дітей релігії, то батьки так само слухають. Бо так само яны нічого не ведають. Діти сидять за столиками, партами перед катехетками, святарами, а батьки на задніх рядах. І всі слухають одна аудиторія, і ти іншого не ведають. Пробачте, ну так ёсць. І тому треба нам відкритися, і до Бога ніколи не поздно звернутися. Так, як до лікаря. Чи хтось скаже, ні, мені вже ось пенсійний возраст, я вже до врачей не пойду, бо ні, всі йдуть навіть помираючі, покличте хуткою допомогу. Не соромно. Так само ніколи не соромно прийти в Божий храм, познать больше і бути світлее душою, пригожейшими, добрими. А гэта і ёсць небо на землі. А будем калядаваць, спевать, анёлы, ангелы будут оповещать: «Спокой вам, люди, на земле доброй воли». Доброй воли. Спокой небесный. Каб ми відкликнулися відкритим серцем, душою. Тому жадаю вам, каб ми протягували цей контакт, як ті часи 90-ті, про голос душі, там діти, я розумію, діти, там малыші, які вже сьогодні вже сталого взросту, що вони, як співали, як молилися, ви плакали, бо це діти, а ви вспоминали ваших дітей, внуків, всюду по світі. Яны кранали ваші душі. Так само приходьте в Божі храми, церкви і костьоли. Тут діти так само співають, моляться. І ми будемо хорошеть душою. Щасті вам Божа! Нехай опека Богородиці буде завсюди над вами, вашими сім'ями і нашим народом. Дякую, Ксьон Святослав, за зустрічу. І вам жадаємо Божого благословення і плідної праці
Я розумію, што у вас шмат планаў і жадаю, каб сапраўды более Божая воля ажыццяўлялася ў вашым жыцці на карысць вам, на дабро таксама людзям, вашым парафіянам. Дзякую. Дякую, Шаміль. Дай Бог. Дякую вам.